Селяни не звикли сидіти, склавши руки. Аби виростити городину, ретельно обробляють землю, полють, поливають, захищають рослини від шкідників. Втім, заробити на цьому грошей мало кому вдається. Реалізувати врожай їм нікуди. От на настоящее время виростили чеснок, а куди його дівати? Завод контори нету. На базар. Ну, не у каждого есть время, чтобы там находиться, сидеть, продавать. Так что проблемы есть. Володимир Червоньов виростив та зібрав у цьому році тонну часнику. Проте зараз вона в нього просто лежить у коморі. Пофасована у мішки, великі головки до великих, маленькі до малих. А у сусідів є й по 2 тонни. Говорить, що ще кілька років тому тут була заготконтора, куди здавали не лише городину, а й молоко та м'ясо. І ціна була стабільна, та й попит постійний. Наш завод-контора была там за мясокомбинатом, и вывозили туда и Узбекистан, Туркменистан, Россия забирала, приезжали фуры. Вот. А сейчас реализовывать некуда. Тетяна Зуйко, голова Сергіївської сільради, зазначає, що у селі дуже багато людей займається вирощуванням овочів та фруктів. Хорошо было бы, если бы в селе был свой кооператив, который принимал бы овощи и потом вез на опт. Но, к сожалению, на это нужны деньги, чтобы организовать такой кооператив, чтобы и машина там была, сами понимаете. Вот. А у людей нет таких денег. Як пояснив нам заступник голови Красноармійської райдержадміністрації Володимир Богославський, проблема ця не нова. Але щоб вирішити її у 2012 році, в рамках програми розвитку агропромислового комплексу народилася ініціатива «Рідне село». Вона була підтримана Кабміном та президентом та передбачала створення кооперативів – виробничих, обслуговуючих та постачальницько-збутових. Кооперація, об'єднання от цих мілкотоварних производителів, кооперативи такі, помогло б їм конкуренцию выдержать и в части того, что себестоимость была бы ниже продукции, и в части сбыта продукции, и в части доработки ее, и доведения до потребителя. У Красноармійському районі вже були 8 таких кооперативів, проте майже всі вони самоліквідувались. У Сергіївці, за словами заступника голови РДА, кооператив залишився, проте немає керівника та ініціативних людей. А от селянам залишається відкладати всі свої справи по господарству та виїжджати на ринки. Інший варіант – вести продукти до обласної оптової бази та здавати їх за копійки.